стінах Донбаського державного педагогічного університету відбувся круглий стіл, присвячений питанням консолідації. Для участі зібралися громадські організації, які допомагають внутрішньо переміщеним особам. Дуже рада, що саме в нашому закладі проходить цей круглий стіл, тому що таке представництво, як німецька гуманітарна допомога, мальтійська міжнародна служба допомоги, Національний університет, Києво-Могилянська академія, наші громадські організації, дуже поважні люди, які переймаються нашим краєм і нашими проблемами. Вирішують їх, не тільки переймаються, але для чого і проводиться круглий стіл? Для того, щоб їх вирішити, надати допомогу, як психологічну, так і соціальну. Приїхали психологи з Лиману, Краматорська, Києва, а також партнери зі Сполучених Штатів Америки, а саме керівник проекту СЕТА, спільного з Києво-Могилянською академією. Мы внедряем сейчас проект, который рассчитан на, будет проводиться 3 года при поддержке государства США. Основная идея, да, это работать с людьми, у которых есть тревожное расстройство, депрессивное и также посттравматический синдром. Основная категория людей, с которыми мы работаем, это переселенцы с Донбасса и Крыма. У нас вот как раз начинается этап, когда мы будем проводить исследования с целью определить, насколько эффективна наша программа, ну, в контексте Украины. Орієнтовна кількість внутрішньо переміщених осіб в Україні – 1,5 мільйона осіб. Основна мета круглого столу – визначитися з тим, які засоби є в наявності, тобто мати практичний посібник з визначення всіх людей, які допомагають переселенцям. Центр психосоціальної реабілітації Києво-Могилянської академії виступив з ініціативою проведення такого круглого столу. Хочемо зрозуміти, які є ресурси у різних організацій з тим, щоб оказувати допомогу на місці, наприклад, або вже є організації, які можуть виїжджати кудись, в якому об'ємі вони можуть виконувати ту чи іншу роботу. Центр психосоціальної реабілітації, який працює в Слов'янську, підтримує Києво-Могилянська академія. Психологи допомагають переселенцям, ветеранам АТО, а також дітям. Вже є певні статистичні результати цієї допомоги. Буквально недавно ми завершили исследование, хорошо було завершено большой проект, который поддержал ЮНІСЕФ. И одним из результатов этого проекта стало хорошее понимание, как оказывать помощь в школе. Учителя могут очень эффективно повлиять на активность социальную детей, они меньше замыкаются, больше общаются с детьми, у них улучшается їх емоціональне состояние. Більшість присутніх допомагають переселенцям з початку військових дій, тому основна мета – консолідувати зусилля і визначитися з допомогою мешканцям Авдіївки, а в подальшому мати прочну основу для злагодженої допомоги іншим постраждалим в ході бойових дій.